Скажу відверто, цей випуск ми скасовували. Не хотіли ризикувати здоров'ям команди і, враховуючи карантин і відносно спокійну ситуацію в Кропивницькому, планували не виходити в ефір цього тижня. Але інформаційний штиль в області під час пандемії виглядає не заспокійливо, а підозріло. І сидіти мовчки у такій ситуації ми не можемо. Звісно, добре, якщо у нас і досі немає коронавірусу. Погано, якщо його просто не виявляють або замовчують. Про це ми сьогодні і поговоримо. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Через пандемію коронавірусу з 12 березня вся Україна офіційно на карантині, а з 25-го і у режимі надзвичайної ситуації. 27 березня зупиняється будь-який рух на кордоні України. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 26 березня в Україні 156 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 5 летальних. 4 пацієнти одужали та вже виписані з лікарні. За добу було зафіксовано 43 нові випадки. Наразі коронавірусна хвороба виявлена в 15 областях і місті Києві. Отже, чи є коронавірус на Кіровоградщині? І що робити, якщо у вас симптоми? Сьогодні про це говоримо із нашими гостями. Я б хотіла зауважити, що зараз уся знімальна група працює в масках із дезінфекторами. Окрім того, усі гості прийшли сюди в масках, і ми їх знімаємо виключно на час ефіру, для того, аби уникнути браку по звуку. Ми наголошуємо на дотриманні профілактичних заходів і закликаємо усіх їх дотримуватися. І почнемо із питання, на яке я попрошу відповісти коротко, але аргументовано. Як ви вважаєте, хворих на коронавірус в нашій області немає чи не виявлено? Прошу почати вас, Надія, як ви вважаєте? Дякую. Доброго дня всім. Я хочу сказати, що ми бачимо про напружену епідситуацію в Україні, і сьогодні ми маємо, за інформацією Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, уже оновлену інформацію на 10 годину ранку. Прошу всіх користуватися доступною оновленою інформацією, який Центр громадського здоров'я буде надавати для громадян наших і з офіційних джерел два рази на добу. На 10 годину ранку і на 22 годину вечора. І тобто ми бачимо зараз, що вже у нас 218 підтверджених випадків, п'ятеро, на жаль, померло і п'ятеро одужало. Ми бачимо на цій картинці, що 7 регіонів України не реєструють ще випадків Пані і підозри. Надія, я дуже Кіровоградській області, до Кіровоградської обласної лабораторії. Я просто плавно переходжу до цього. До нашого лабораторного центру на сьогодні не надходило екстрених повідомлень про підозру на випадки коронавірусної інфекції. Тому що ця інфекція віднесена наказом Міністерства охорони здоров'я до особливо небезпечних. І коли є в нас такий підозрілий випадок, обов'язково заповнюється форма екстреного повідомлення, яке дозволяє лікарям, як епідеміологам і іншим лікарям, працювати по алгоритму, затвердженому і МОЗом, і Всесвітньою організацією охорони здоров'я. У нас був один підозрілий випадок наприкінці лютого, коли дитинка приїхала з Італії, і дійсно, коли той термін, що вона повинна була перебувати на самоізоляції, в неї підвищилася температура, були ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, і ніхто цей випадок не скривав. Було екстрене повідомлення, відпрацьовано, обстежена дитина лабораторно. Зрозуміло, що є люди, які звертаються, що за статистикою не виявлено, але можливо є люди, які хворіють, але не звертаються. Або є, ну, або мають симптоми, або але ще це не так помітно, скажімо, або вони ще не проявляються. Скажімо, як ви вважаєте, це поки що нашої області не торкнулося, чи ми просто про це не знаємо? Ну, ви бачите, що не тільки нашої області не торкнулося, це не торкнулося як 7 регіонів України. Якщо сьогодні ми всі знаємо, що якщо хтось захворів, а тим більше перебуває в самоізоляції чи повернувся з країн неблагополучних по COVID-19, людина має право звернутися. Сьогодні є швидкі тести і обстежитися. Ми проводимо тестування уже третій день в Кіровоградській області випадків COVID, що було з швидким тестом позитивно, ми не зареєстрували. Люди, які хочуть звернутися... А скільки тестів вже використано? Використало по зверненням лікарів, по направленням лікарів, використано більше десятка тестів. Це іменно в тих людей, які проводилися, мають такі симптоми і підлягали під випадок обстеження. Павло, коротко, але аргументовано, як ти вважаєш, їх поки що, ну, коротше, є недообстеження, знаєте, є такий жарт у лікарів. Тож, у нас усі здорові чи просто недообстежені стосовно коронавірусу? Ну, моя думка, просто недообстежені. По суті, ми маємо чимало фактів, коли особи, які або контактували з приїжджими за кордону, або, власне, не мали прямих контактів серед друзів, родичів, але якимось чином перетнулися з цими людьми в
транспорті в магазині не знали про це, на даний момент просто можуть не підозрювати про своє захворювання. Тому моя власна думка, що ми просто це таке відтермінування коротке, яке все рівно область рано чи пізно зафіксує і буде бачити реальну картину, ну принаймні її частину. Я також підтримую, що це відтермінування, тому що бачите, що напруження ситуація зростає. Чим більше в нас буде людей, які не звертаються, не до обстежені, тим більше, звичайно, буде проходити циркуляція цього збудника і передачі від одного другої людини. Тому ми призиваємо всіх тих громадян, які повернулися, а їх багато повернулися. І якщо ми будемо пізніше говорити про самоізоляцію, обов'язково то ми скажемо будемо. І про порушення самоізоляції. Давайте дамо висловитися, пані Тетяні. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні вашу думку. Домовилися, говоримо як люди, да? Угу. От, не як посадовці. Я хочу сказати, що я також переживаю, тому що у мене і родина, і люди старшого віку, у мене дві бабусі. Звичайно, я також хвилююсь. Тому надзвичайно намагаюся все зробити від себе, що от я можу на сьогодні зробити. По-перше, я займаюся евакуацією людей, які прибувають в Кіровоградську область. І погоджуюся з попередніми доповідачами, що це відтермінування йде. Тому що велика кількість, тільки за сьогоднішню добу у нас прилетіло людей, які повертаються в Україну. Великі потяги іде навантаження. От ми постійно їх забираємо транспортом і намагаємось доставити, щоб вони там не було у них якихось незручностей, якось допомогти. Тому, звичайно, зараз все буде залежати від того, наскільки ми всі зможемо себе убезпечити. І ми будемо чітко діяти по тому алгоритму, який нам пропонують спеціалісти. Ну, від термінування десь. І все ж таки зараз у нас в Кропивницькому, в Кіровоградській області, зокрема, як ви вважаєте, немає захворівших, чи їх просто поки що не виявлено? Я повністю довіряю лікарям і думаю, що їх немає. Тому що Зрозуміло. Кожен день ми зустрічаємося, це основне, що я хотіла почути. Я довіряю. Я думаю, що немає. Добре. І, Олександре, на завершення ваша думка. Моя особиста думка, що на сьогоднішній день в Кіровограді хворих просто не виявлено. Ну, як найменше, я можу аргументувати свою суб'єктивну, наголошую, думку тим, що буквально до недавніх днів просто область не була забезпечена засобами, якими можна виявляти ці хвороби і... Дякую. А можна я скажу аргумент? Область не була забезпечена швидкими тестами, як і інші регіони України. Але в нас є вірусична лабораторія, і якби цей випадок був підозріли на коронавірусну інфекцію, ми обстежували, і Центр громадського здоров'я нас просить, якщо є такі випадки, і це ми робили неодноразово, ми доставляли матеріал в Київ вірусну лабораторію, і результати негативні. У нас ще буде можливість подискутувати, давайте коротку відповідь. Так, да, аргумент, мені нещодавно, навіть не мені в особисті повідомлення, в мене є свій паблік, і от в коментарях була відповідна публікація, і написала дівчина, з якою я потім сконтактував. Вона зазначила, що десь 3 дні тому в Олександрії від пневмонії помер чоловік у віці 50 років. На моє запитання, чи було їй запропоновано провести жінці цього чоловіка аналізи, як я бачу по телебаченню, що посмертно проводять аналізи, сказала, що ні. То була вірусна пневмонія чи бактеріальна? Я не знаю цих подробиць. А це дуже важливо. Я хочу теж у нас дискусії і сказати, що всі вірусні пневмонії обстежуються в нашій вірусній лабораторії. Якщо ми візьмемо на минулий рік, в Україні від ускладнень грипу, а грип – це також вірус, померло 64 людини, на жаль. Із них 10 у Кіровоградській області. Тобто за минулий підсезон ми мали 10 летальних випадків від грипу. Сьогодні станом на сьогоднішній день летальних випадків від грипу 5. Я б хотіла послухати фрагмент виступу начальника департаменту охорони здоров'я Кіровоградської ОДА Олега Рибальченка під час брифінгу. Ми обстежуємо тільки пацієнтів, яких є підконтакт, підозрілий підконтакт, тобто спілкування з людиною, яка ймовірно була заражена коронавірусом. Мова йде про факт, який має сказати пацієнт, що він спілкувався з хворою людиною або повернувся з ендемічної зони, з-за кордону, там, де були люди, які були біля його оточення, і там теж офіційно була зареєстрована така інфекція.
Тобто, якщо у людини є всі симптоми, але немає підтвердженого епідконтакту, то тест на коронавірус їй не робитиме. Це висловлювання широко обговорювалось у мережі. Зокрема, Павло звернув на це увагу. Тому я пропоную долучатися тобі до обговорення цієї тези. Але спочатку, пані Надія, прокоментуйте, будь ласка. І мені обов'язково. Я так і хотіла прокоментувати. Скажіть, чи справді це так? Тобто, якщо людина не підтверджує епідконтакт, що вона контактувала або звідкись повернула, де, власне, вже епідемія у розпалі, то ми не будемо витрачати на неї тест? Якщо можна повернути той слайд, де Центр громадського здоров'я, Міністерство охорони здоров'я України говорить про підозрілі випадки, і дивіться, зверніть увагу, діагностика здійснюється виключно у випадках, що відповідають критеріям Всесвітньої організації охорони здоров'я. І от критерії Всесвітньої організації охорони здоров'я по обстеженню на COVID-19 – це підозрілий випадок. Їх є три – ймовірний, підозрілий і підтверджений. От під підозрілий випадок підпадають якраз саме ті люди, які прибули із ендемічних неблагополучних по COVID-19 території, а зараз це понад 172 країни Європи. Тобто всі, хто повернувся із країн неблагополучних по COVID-19 і мають будь-які ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, вони обстежуються, якщо вони звертаються до лікаря. Як ми можемо простежити, хто торкався до кнопки ліфту, до якої я зараз торкаюся? Тобто я ж... І якщо у такому випадку, як ми можемо це прослідкувати? Я розумію, що це кимось затверджено, але все ж таки. Тобто, якщо немає підтвердженого контакту, то ми не будемо використовувати тести? Ви не зрозуміли. Якщо людина не підтверджений в контакт, а вона повернулася просто з ендемічних країн, неблагополучних по COVID-19, вона не говорить, що я контактувала саме з хворим, там, чи доглядала за ним. Вона просто була в тій країні і мала ризик заразитися. Вона буде обстежена, якщо в неї є будь-які ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Також обстежуються ті люди, у яких є підозрілий випадок, тобто вони вже тут у нас могли заразитися, сконтактували. І тоді не тільки ця людина обстежується, а обстежується все коло її контактних, хто з ним контактував. Це і в сім'ї, і по роботі, і на вулиці. Тобто, на кого вона скаже. Для цього проводиться епідрозслідування, і лікарі-епідеміологи збирають якнайбільше коло контактних, щоб упередити розповсюдження. Наприклад, я ніде не подорожувала. Так. У мене немає друзів, які повернулися. Так. Членів родини немає, які б їздили в Італію або де ще. Я... Просто образцово дотримуюся карантину, сиджу вдома. Але вийшла в магазин за чимось, торкаюся до ручки дверей. А, наприклад, сусід, там, умовно кажучи, або хтось, хто приходив в гості, власне, і є людиною із симптомами. Таким чином вже може бути. Ви знаєте, що сусід є з симптомами ковід-інфекції? Ні, не знаю, я не спілкуюся з сусідом. Так для цього же є прості речі. Мити руки, носити маску. І повернемося до запитання. Тобто, якщо в мене немає в моєму оточенні нікого, хто б... І ви не захворіли, просто виходите в магазин там, або куди-то... А якщо в мене є симптоми, але нікого заточуючих? Визначає лікар тоді. Ви звертаєтеся до лікаря, і лікар визначає. Окей. Ми успішно тестуємо, і особливо, я хочу сказати, якщо ми говоримо про швидкі тести. Ми зараз і кажемо швидкі тести, тому що вони з'явилися. З'явилися вони, правда, в Кіровоградській області, в інших регіонах України декілька днів назад. Ми це всі знаємо, бачили, як літаки прилітали з Китаю з гуманітарною допомогою і розповсюджувалися ці потім кур'єри, ці ті швидкі тести по всій Україні. Uh-huh. Але ми забуваємо, що швидкий тест, експрес-тест, він не точний. І він з'явився в Кіровоградській області недавно. І різниці про те, недавно. Скільки в нас їх є, я просто хочу вже довести логічний підсумок того, про що ми говорили зараз. Павло, я, власне, цей фрагмент бачила на твоїй сторінці і бачила дуже яскраве бурхливе обговорення активістів наших кіровоградських і не тільки. Зараз ми почули відповідь. Вона тебе задовольняє? Суто з точки зору дотримання процедурних моментів, в мене особливо питань до пана Рибальченка не було. Протоколи ВОЗ, які стосуються виявлення даного захворювання, дійсно говорять про те, що й має бути певний алгоритм дій. І стосовно цього в мене особливо немає претензій. Інше питання в тому, що по-перше, наші лікарі на місцях далеко не завжди достатньо фахово приділяють увагу захворюванню, враховуючи навіть ситуацію з COVID-19. Друге, ми реально не можемо бути впевнені з тим, що ми не контактували з особами, які мають захворювання на коронавірус,
принаймні з елементарних таких ось причин, що ми дійсно, ну, будьмо відвертими, не завжди виходимо із дому там в магазин чи десь прогулятись в рукавичках, в респіраторах, в захисних окулярах, тому що, відверто кажучи, респіратори без окулярів, ну, якби, якщо це слизистий якийсь, є можливість попадання цього вірусу, то особливо сенсу це рівно немає. Більше того, от буквально вчора перед виходом на ефір з'явилась публікація в мережі Facebook, знайома нашої спільної колеги, журналістки, пише про те, що у неї от 3 дні є вже симптоматика певного захворювання. Ну, звісно, що це вже самонакручення, але плюс вона має підтверджений контакт з особою, яка повернулася з даної країни. Буквально вчорашній день вона провела на телефоні зі своїм лікарем. Лікар нічого не сказав, нічого не порекомендував, сказав: самоізоляція, сидіть вдома. Звернення на те, що за зробити флюорограму, рентген, пробачте, я не лікар, не спеціаліст, не можу зараз правильно сформулювати, але по факту ніяких подібних пропозицій не поступало. Факт того, що у людини температура за 38, кашель, власне, там, печуть очі і так далі, і вона не знає, чим її лікувати, нічого не пояснюють, нічого не роблять, швидкий тест не пропонують зробити. І виникає просто питання, якщо це один такий випадок, який просто засвітила людина, тобто вона має бажання все ж таки довести питання до кінця, це там, молода особа до 30 років, тобто я думаю, що вона там, задовбає всіх і вся, аби тільки отримати цей тест. Наскільки таких людей, які реально там контактували зі своїми там знайомими, і але, публікації не зробили. Да, але по суті спишуть це все, та це там сезонний вірус і так далі. В цьому проблема, в тому, що ми насправді, дотримуючись оцих от рекомендацій ВОЗ, дійсно, це перевірена методика, питань немає. Але ми не відсікаємо, по суті, тих людей, які на даний момент ще не мають яскраво виражених таких от, я не знаю, факторів, які вказують на те, що ця людина має захворювання. Згадаємо знову ж таки статистичні дані. 80% людей, які мають захворювання на COVID-19, не мають, по суті, ніяких, ну не знаю, там, не кашлюють. Легка форма. Да, тобто ми насправді можемо бути уже хворими і не знати про це, ходити, далі розповсюджувати цю інфекцію. І поки не буде підходу такого, як наразі, ну, як мені здається, знову ж таки, з відкритих даних в Німеччині, де максимально стараються окремо, тестують по максимуму, тобто перекривають просто районами, вичленово, як старий бородатий цей анекдот стосовно, як зловити лева. Будуєш поперек пустелі стіну і так скорочуєш. От поки ми не будемо дотримуватись подібної, не знаю, подібної якоїсь порядку дій, не буде нічого. Ми все рівно, це просто відтягування. Відтягування ситуації. Ми намагаємось здобути таку собі загальноукраїнську, ну не знаю, як правильно це навіть назвати, ситуацію на мінімумі. Тобто витримати мінімальну кількість заражених, мінімальну кількість смертей, але по факту ми не знаємо всієї ситуації. Нехай краще буде більше, нехай краще бояться. Але ми нехай будемо розуміти реальний стан справ. Реально, фактично, 100 тисяч і всі будуть сидіти там вдома. Південна Корея, приклад. Південна Корея. То... З цим зробили. Нехай буде так. Я хочу вас, як фахівець підтримати. Це дійсно так. Чим буде більше тестування, тим буде більше виявлено джерел інфекції, тобто хворих в легкій формі, які могли б, вони тоді будуть самоізольовані. Вони будуть обстежені і вони не будуть розповсюджувати інфекцію. Але якщо ми говоримо на даний момент по кількості тестів, які є не тільки в Кіровоградській області, давайте а й в Україні, зупинимось на Кіровоградській області. Яка в нас кількість? Ми отримали, це не якісь там секрети і так далі. Ми отримали перший транш, тому що всі знають, що через декілька днів буде. Ми сьогодні зранку отримали. Так, кожного тижня будуть надходити тести. Ми отримали, якщо ми говоримо про швидкі тести, ми зараз говоримо тільки про швидкі тести, які не дають точного результату, тому що є приклади, ви самі
читаєте і знаєте, і в Північній Кореї, і в Італії, коли швидкий тест давав, негативний результат, а людина потім через декілька днів захворювалась на COVID-19. А чи коштовний є для держави ПЦР-тест? Для держави, зараз всі державні установи, а ми також є державна установа, ми робимо пацієнтам безкоштовно. Ні, а взагалі для держави як видатки? Ну, чи можемо ми зараз як розхідним матеріалом цим користуватися, да, на упередження? Ну, звичайно, можемо. Я поясню, чого я задав це питання. Я бачив сюжет новин, де показували Сполучені Штати Америки, де там просто зупиняли людей в автомобілях, вони виходячи з автомобіля відкривали вікна, їм брали аналізи, була анкета, вони записували електронну пошту, там через скільки, день, два, три, скільки він робиться, їм приходить, так, і робили всім, тобто без винятку, просто так всі в черзі, всі, хто їде, всім це роблять. Це правда. Тестування, це така тенденція повинна бути. Чому я питаю, чи це дорого для держави? Чи, ну, мабуть, ми розуміємо, мабуть, що дорого. У нас зараз такої можливості немає. Скажіть, будь ласка, чи забезпечена область тестами? На першочерговий момент. І райони, допустим, зокрема. Так, звичайно. На першу чергу ми маємо 5 тисяч тестів. Ми в першу чергу протестуємо усіх тих, хто став на облік і прибув із країн неблагополучних, європейських країн, Індії і так далі. Всіх, хто приїхав за кордоном. У нас є списки. Навіть без признаків. Навіть без признаків. Для цього є для нас керівництво до дії. Це постанова номер 2 Головного державного санітарного лікаря України, де пунктом 4 записано, люди, які перетнули кордон з неблагополучних по COVID-19 місць, вони повинні бути протестовані. Чи можна інформацію? Так, ми зараз вже це робимо. Ми сьогодні роздаємо ці швидкі тести по сімейним лікарям, по центрам первинної медико-санітарної допомоги. Це люди, які наглядають за цими ізольованими, які підписали згоду інформативну про самоізоляцію і повинні її дотримуватися. Щодо у нас, я ще одне ще поверну. Зараз я розкажу про дотримання справа. Я якраз я б хотіла свідомість громадян, тут додати, тому що не свідомість громадян повинна бути обов'язковою, тому що у нас зараз велика кількість людей повертається, і саме вони можуть бути таким у нас рознощиком цієї інфекції, яку ми намагаємось всі уникнути. Ми ж бачимо, що у нас відбулося в західних областях. Саме це відвідування рідних, похід до церкви, масові скупчення призводять до таких випадків. Хотіла ще Павлу сказати також, щоб ми зараз максимально коректно відносилися до лікарів. Не, знаєте, їх треба зараз підтримати. Говорити, що вони у нас всі не фахові, чи от знову там не надала таку правильну консультацію. Повірте, вони дуже зараз всі стараються. Це, звичайно, є якісь і людські фактори. Ми знаємо про цю дівчину. Ми з нею вже всі там списувалися і максимально старалися їй там допомогти. Ми все це відслідковуємо. Хто що повідомляє. До речі, у нас гаряча лінія працює. Гаряча лінія в департаменті охорони здоров'я. Це у нас там 24-13-14. У нас цілодобово зараз ми включили ще приймальню обласної державної адміністрації, що можна також зателефонувати. І також наш кол-центр. Ми на постійному зв'язку, і тому у кого будуть якісь питання, можна телефонувати, але тут свідомість. От мені надзвичайно подобається, коли з районів телефонують і кажуть, ви знаєте, до нас приїхала жіночка, ми дуже переживаємо, чи точно вона у вас є там, ми не знаємо, чи заповнювала вона анкети, чи вона знаходиться там на такому домашньому перебуває, тобто вже люди самі свідомо до цього відносяться. І рейди поліції відбуваються щоденно. Щоденно йдуть рейди поліції за дотримання домашнього. От дивіться, саме чому я запитую, чи от можу я цю інформацію, наприклад, у себе опублікувати і донести її безпосередньо до містян. Сказати, я хочу вам розказати, як це робиться по зараз, факту. Да, якщо в такий-то період ви приїхали безсимптомно, наголошую, у вас нема симптомів, то ви можете піти і вам зроблять тести. Тому що, чесно, тут питання не в лікарях, а у нас завжди питання у всіх керуючих ланках і посадах. Що, знаєте, пройшли тести, в мене немає впевненості, що повідомлять про це всіх людей, які перетнули кордон, знаючи нашу систему. І в мене ще є таке доля переконання, те, що у нас почнеться кум, брат, сват і всі останні, їм пороблять ці тести, і вони підуть. Окрім а ті люди, які пересекли, вони залишаться без. Дайте мені що сказав пресофар. Щоб винести інформацію, щоб люди знали, вони самі йшли і просили, дивіться, що я вам просила, ми знаємо, можна зробити. Президент сказав вже за кум, брат, сват, ви чули. Так? Він сказав це одне, а зробити. Я думаю, що як по факту робиться, ми не будемо по Україні говорити, ми скажемо про нашу Кіровоградську область. У нас офіційні списки
через Державну прикордонну службу людей, які перетнули кордон, почали приходити з 19 березня. І в нас зараз стоїть на таких на обліку, нам надійшло 227 осіб, які стали. Тобто з 19 березня? 19 березня. Я хочу продовжити. Плюс, буквально перед ефіром я сюди йшла, нам ще 73 списки, 73 особи надали. Приходять з різних джерел. Наші колеги з інших лабораторних центрів присилають цю інформацію. Ми присилаємо цю інформацію на різні регіони. Тому що, на жаль, наші громадяни не всі свідомі. При перетину кордону, при тому, як вони в'їжджають, їм роблять термоскринінг, так, деяким роблять тестування перед вилітом. Наприклад, з Франції, з Женеви у нас люди приїжджають вже протестовані. Так, але деякі наші громадяни не дають неправдиву інформацію. Прізвище, ім'я, по батьків правильно, номер телефону вказують невірно, адреса вказують невірно. І я хочу подякувати головному управлінню національної поліції. Коли ми ці списки отримуємо, ми передаємо. Я була вражена так позитивно. Через годину ми мали інформацію на цих людей по всій Україні. І тоді ми офіційно для самоізоляції відправили в Запорізький лабораторний центр, Дніпропетровський, там, де люди по факту проживають. І вони дійсно стали на самоізоляцію. Вони тепер ізольовані. Ми вчора сказали всім головам держадміністрації, місцевій владі і органам самоврядування, щоб вони провели певну роботу, щоб люди, які повернулися і не пройшло 14 днів, не вийшли з самоізоляції, тобто до 19 березня, стали на облік, щоб ми їх протестували і щоб зняти цю соціальну напругу. А, тобто, якщо людина прийшла з 19-го, але вже пройшло 14 днів. Так, да, вона вже вийшла в інкубаційний період, да? Вона вже здорова. Так, ми вже знімаємо. Але ж є підтвердження того, що інкубаційний період до 37 днів. Ну, якщо ми всі зараз посадимо на самоізоляцію, то ти тепер всю країну сидити на самоізоляцію. Поки що в нас офіційно в цій країні. Ну, то мене особиста дівчина, вона працівниця лікарні, вона мені писала. Вона хвора? Вона приїхала з Італії, її помістили на самоізоляцію. Вона є працівник медичної лікарні, так. Їй сказали, що за свій рахунок вона має брати 14 днів. Вона на самоізоляції. Вона на самоізоляції. Це такий термін, він в усій Європі прийнятий 14 днів самоізоляції. Усіх є знайомі, які звідкись повертаються. В нас також безпосередньо також є. Карпівничанин Сергій Компанієць застряг у круїзному лайнері Коста Вікторія ще з 8 українцями. І у зв'язку з пандемією і закриттям кордонів їх повернення перетворилося просто на цілу епопею. І цей процес ускладнив ще виявлений на кораблі випадок зараженого коронавірусом. Тобто у нас є і подорож, і повернення за кордону, і підтверджений епідконтакт. Наразі вони знаходяться у порту біля Риму, і на судні оголошено карантин. Нам вдалося зв'язатися безпосередньо із Сергієм, і ось така там ситуація наразі. Пламенний привіт всім. Привітствую з борту круїзного лайнера Коста Вікторія, каюта 10-323. Три дня назад круїзний лайнер причалив в круїзному порту Чевітавеке, який знаходиться рядом з Римом. После того, как двумя днями ранее на борту был обнаружен инфицированный коронавирусом гражданин Австралии, после чего этого пассажира в срочном порядке эвакуировали с корабля и госпитализировали в госпитале на острове Крит. Вчера на борт поднялись итальянские медики для того, чтобы осмотреть всех пассажиров лайнера. Нам измерили температуру, и у меня есть хорошая новость, которая заключается в том, что все граждане Украины здоровы на сегодняшний день. Но есть и плохая новость, она в том заключается, что одного из пассажиров было госпитализировано в связи с высокой температурой вчера по скорой помощи. Сегодня я сделал звонок в посольство, в консульство Украины в Риме, и получил оттуда следующий ответ, что логистикой нашего возвращения домой занимается непосредственно круизная компания «Коста», и, по-видимому, возвращаться домой мы будем транзитом через Москву и Беларусь. На этом новости все. Дуже добре ставлюся до Сергія, бажаю, щоб він скоріше повернувся додому, але чисто гіпотетично, припустімо, людина приїхала з-за кордону і чемно сидить вдома в 2 тижні. А рідні, з якими вона живе, ходять на роботу, гіпермаркет, на якийсь там, припустімо, 11-й день пішла температура, тест позитивний. Питання, скільки за цей час рідні, які також є розповсюджувачем, скільки за цей час вже може бути заражено людей? Ланцюжок такий. Так, тобто як це можна прослідкувати? Я вже не говорю про те, щоб контролювати, щоб людина справді була на самоізоляції. Зрозуміло, що покладаємося на свідомість. І там,
Але цей ланцюжок, те, про що я говорила спочатку, що ми можемо не мати підтвердженого контакту, але через розповсюдження, банальні там ручки дверей і місця скупчення людей. Можна відповідати? Так. Давайте не будемо так трагічно підходити і всіх тих, хто повернувся із-за кордону, говорити, що вони вже заражені і так далі. Ми маємо дуже багато фактів, коли у вас у всіх знайомих повернулися люди із-за кордону. Наприкінці лютого, коли вже в Європі вирувала коронавірусна інфекція, на початку березня і вже давно пройшло не тільки 14 днів, а й 21 день і 30 днів. Вони захворіли. Їхнє оточення захворіло. Дотримання правил безпеки – це часто миття рук і не просто там, а ми знаємо, обробка спиртомісними антисептиками, вологе прибирання. У нас навіть є такі алгоритми, коли людина в легкій формі, вона не буде госпіталізуватися у лікарню, а буде, може вона лікуватися на дому за клінічними показаннями і за епідемічними показаннями, коли, наприклад, немає вдома малесеньких діток, там немовлят і так далі, старих людей. Тобто в легкій формі, якщо ми всіх людей з легкими формами, як ми бачимо в Європі, тисячами хворіють, у нас просто недостатньо буде ліжок. Вони повинні вдома самоізолюватися. Для цього є алгоритм дії, такі, як ми, може вам це слово і не подобається, але це прописано стандарти, як повинна дома лікуватися людина, як вона повинна ізолюватися і що вона повинна дотримуватися на великій формі, щоб не передати збудник своїм родичам в сім'ї, своїм тим, з ким вона проживає, і вони дійсно не винесли той потім вірус за межі сімейного тобто вогнища. Наше здоров'я в наших руках. Звичайно. А ви кажете, вони захворіли. А звідки ми знаємо? І ви захворіли? Ну, дивіться, Захворіли, це ж не тільки коли виявили. Якщо ми знаємо, що там 80... Захворіли, це коли хворі, коли є ознаки. Так почекайте, є статистика, що там 80-70% захворівших, у них немає таких симптомів. Давайте не будемо брати статистику, а візьмемо вашим конкретно, ваші три знайомі, які повернулися. У них була температура до 38, а якщо звертатися тільки після 38, вони... Хто так і сказав? По алгоритму дії, якщо людина підписує інформовану згоду, там чітко написано 37,2. Не 38. Ну, я тільки що читав, завжди пишуть, більше, ніж 38. Хто, де ви просто в мережі читали? Інформував зазвук. Тобто, що якщо в мене буде температура 37, я телефоную і звичайно. Мені роблять... Ну, якщо, тобто, не якщо ми просто... Якщо я є третім чи четвертим в цьому ланцюжку, і в мене температура 37. Мені хтось буде робити ПЦР? Давайте чітко сказати. Тобто я можу цю хворобу, образно, я чи хтось другий, переносити без дуже великих симптомів. Є люди, які температури немає, вони взагалі отак от, на раз-два, да, її переносять. Він міг когось заразити, і воно пішло далі. Я просто хочу одну хвилинку уточнити, та пів хвилинку уточнити. Ви сказали, я буду четвертий, п'ятий у цьому ланцюжку. Угу. Конкретно в якому? Якщо ви будете в ланцюжку з хворим, у якого є ковід-інфекція, ви будете й десятим у цьому ланцюжку, якщо ви з ним контактували, ви вже будете контактним, і вас обов'язково обстежать. А якщо я можу не знати. Як це ви можете не знати? Друзі, у нас залишається дуже мало часу. На жаль, я розумію, що ця суперечка, ну, це не суперечка, може тривати довго. Окей, дискусія. Я ще хотіла тільки одне додати, що зараз люди, які прибувають, їх не зразу так уже випускають. От ми зустрічали людей в Києві на вокзалі. Прийшли два потяги, велика кількість людей. Поки не пройшло обстеження, не було температурного скринінгу, не було, чи людина проходила швидкі тести, бо з багатьох країн вони вже приїжджали з результатами тестування. Тим людям, кому було недобре, їх забирали сразу швидкі. Вони заповнювали всі анкети, і це займало від 3 до 5 годин. Це не так, що вийшли, розсілися по автомобілям і поїхали собі додому. Вони всі є на контролі, на обліку. Потім вже ці анкети, які вони заповняють, вони приходять у кожну область. І ми їх вже знаємо, тому що ми їх зустрічаємо. Знаєте, де читав? По радіо їхав автомобілі сюди, по радіо. Казали, виходить такий ролик, чітка інструкція, що робити, тра-та-та, якщо більше 38. Це, мабуть, було, я вам просто скажу, що... Алгоритм дії для лікарів змінюється. От ми зараз чекаємо новий наказ. Наказ 185 відмінений, він два рази мінявся, тому що ми взнаємо про цю інфекцію більше. І в залежності від епідситуації. Коли в нас були поодинокі випадки, ми діяли по одному. Зараз в країні надзвичайна ситуація. Посилений режим у всьому. І в лікувальних закладах. Ви ж знаєте, що відмінені всі планові відвідини, відвідувачі не ходять. Планові операції, які можна відтермінувати, вони все треба робити для того, щоб не...
допустити скупчення людей. А на Олександрії були виділення експрес-тести? Ну, звичайно. А скажіть, а тести безкоштовні? Безкоштовні. Ну, скільки це, я можу дізнатися вам потім сказати. І я можу вам сказати. Щоб це була офіційна інформація, бо то там напишуть. Але в Олександрії і тестів, я перепрошую, але ця інформація зараз буде саме доцільною. Маємо інформацію, опублікували її на сайті «Моя Олександрія». В Олександрії тести пропонують купити. І ось видання «Моя Олександрія» про це повідомляє, посилаючись на слова Сергія Д'ячука, головного лікаря Центру первинної допомоги. І далі я зацитую. «Получили ми письмо з подписью директора Департаменту охраны здоровья областной администрации Олега Николаевича Рыбальченко. Они предлагают нам купить быстрые тесты. Один тест стоит 240 гривен». Далі вже говориться про те, що це незаконно, лікар наголошує, що вони не можуть на це витрачати бюджетні кошти. Прокоментуйте, будь ласка, чи може мати місце взагалі така ситуація? Я думаю, що доречніше буде до вас звернутися. Дивіться, Тетяна. Я його собі записала. Сергій Д'ячук, це головний лікар. Я знаю те, що той транш, який прийшов це літаком, було якраз поділено три у нас стаціонари. Це Кропивницький, Олександрія і Добровілочківська лікарня. Що стосується у цих додаткових, це говорили про те, що створюється стабілізаційний фонд, що окремо, якщо є можливість або спонсорів долучитись, або бізнесменів, які б хотіли допомогти, і це може розглядалося в тому, що додатково ще придбати, якщо їх буде недостатньо. Але те, що ми слухали на двох нарадах, які проводив з нами президент особисто, кожний тиждень буде приходити літак, і нас будуть постійно снабжати тим всім необхідним. Ну, вони не підлягають продажу? Ні, звичайно. Вони дивують, чому Д'ячук, якщо він отримав повідомлення, чому він не виклав це повідомлення? Це може він неправильно пояснив. Так. Чому він не виклав? Він пише, що я отримав повідомлення. А можна уточнити, от, власне, де повідомлення? Стосовно ситуації з придбанням цих тестів. Їх не можна купити чи неможливо купити? Ну, я вам хочу сказати, що ви ж бачите, багато було ще зловживань, там закликали, давайте, от лікарі роздіті. От немає, хтось накупив тільки шапочок, хтось накупив окремо маски. Давайте я уточню, просто щоб не затягувати, бо, добре, простіше кажучи, питання-відповідь. Питання, я хочу перевіритись на коронавірус швидким тестом. Я можу до когось прийти, заплатити гроші, перевіритись? Державно чи куди завгодно? Приватно можете. Можна, приватно. Це не заборонено. В приватній клініці у нас є ці тести? В якійсь? В Кропивницькому поки що. Ви за Кропивницький говорите? Так, так. Ну, за у мене немає інформації, що в нас в приватних клініках зараз проводять дослідження на коронавірус. В державні, звичайно. Я ж хотіла сказати, розподілом цих тестів, їх 5 тисяч. Так? Ми 1 000 залишили для вірусичного дослідження в лабораторії, в державній лабораторії. Проводиться це все безкоштовно. І це не буде тільки для дослідження тих підозрілих випадків. Це буде той резерв, якщо в якомусь районі недостатньо буде, ми будемо їх передавати. 4 тисячі тестів Департамент охорони здоров'я розділив між первинною медико-санітарною ланкою по всім адміністративним територіям. І в першу чергу, наголошую, будуть обстежені ті люди, які приїхали за кордон, тобто мали ризик заразитися. І, звичайно, тоді мають ризик розповсюдити цю інфекцію і на території нашої області. Сьогодні щодня видаються ці, згідно розподілу, швидкі тести безкоштовно. Ну, це зрозуміло. Це не відповідь на моє запитання. Це держава. Відповідь на моє запитання. В області в мене немає інформації, щоб зараз інтернет у нас забитий тестами, все продається. Інтернет забити тестами, це він чудово. Він спитав, ви чи сказали, пробиться хтось в приватних клініках в Кіровограді. Я хочу прийти в... Не купити, а зробити. Зробити, купити, да, зробити, нехай буде купити. Ви кажете про те, що є 4 тисячі тестів, які створюють такий собі стабілізаційний фонд, які будуть використані, власне, для першочергово для людей, які... Так, перший чек. Окей, і в мене немає підтверджених фактів контакту. В мене немає жодних видимих якихось показань. Я приходжу в лікарню і прошу, зробіть мені тест. Мені зроблять? Державні лікарні? Державні лікарні. Ні. Дивіться, я хочу вам сказати, ми знову забуваємо за швидкі за гроші. Можна сказати, так чи ні? Сьогодні, якщо у вас нема симптомів, ви не підлягаєте, саме сьогодні ні. Скажіть, через тиждень може так. А я хочу сказати, що якщо ні. Платно, можна? А як ми маємо право, де платно, ми гуманітарні допомоги? Платно, це зараз, якщо далі насичений буде ринок, якщо, і будуть в лабораторіях, то це буде так. Якщо, на сьогодні, міська, ні. Якщо лікарня закупить, може лікарня закупити за свої кошти, або за кошти, які будуть, не знаю, якимось чином передані на дану лікарню, закупити ці швидкі тести?
Сама лікарня? Сама лікарня. Собі. Ну, я думаю, що так. Тоді виникає просто елементарне питання. Вибачте, але на біса ми сидимо просто в цьому карантині, не проводимо тестування, не про, ну, масово. Я не кажу точково. Точково проводиться, це чудово, це правильно. У нас є критерії ВОЗ, ми їх дотримуємося, супер. Але ситуація в тому, коли ми реально продовжуємо карантин, будемо відвертими, 24-го ще якого там він не закінчиться. Він затягнеться, дай Бог, там до кінця літа, і ми все рівно будемо сидіти в лікарні. Ну, ну, ні, я розумію. По так. факту, реально, якщо нічого не буде мінятись, якщо ми точно так будемо сидіти і точно так тестувати одного на тисячу, то просто до літа в нас грохне дефолт, розумію, питання, і на цьому закінчиться. Чому не роблять прямо масово? Зараз. І на цьому все, так. закінчиться. Просто, знаєте, чому? Тому що немає можливості. Так, правильно. Питань немає, питань немає. Знову ж таки, конкретно звернення до посадовців, до чиновників, до людей, які мають можливість підносити це питання нагору. Давайте якось це питання ініціювати. Якщо це потрібно, щоб люди скидались і платили за ці тести, давайте платити за ці тести. Але справа, не сидіти вдома. Це без ви гроші, а немає тестів. Ось, оце інше питання. Так, тобто у нас немає тестів. Немає тестів. І було багато зловживань щодо того, що всі говорили, щось можуть купити, але це не те, що нам було потрібно. Саме тому дуже централізовано зараз. По-перше, ми знаємо потребу, вона у нас є, що нам необхідно. По-друге, на Китай літак буде у нас кожен тиждень, який буде доставляти сюди і насичувати і аптеки тими ж масками, і лікарні всіми засобами, які нам зараз будуть потрібні. У нас їх не було в такій кількості. А питання, якщо вона не ринок, вибачаюсь, може закупити несертифіковані в Україні? Я думаю, що ні. Має право, точніше. Несертифіковані в Україні тести, так. Це ж є спорядок їх використання. А він буде достовірний, якщо його нема сертифікату якості? Може чи не може? Заборонено зовсім купляти, придбавати несертифіковані препарати. А яка достовірність його і якість? В Олександрії викрили посадовців медичної сфери, які вимагали та отримували відкати. Особливо цинічно це виглядає в умовах пандемії. Погодьтеся, бо гроші вимагали безпосередньо у медпрацівників, які в разі необхідності контактуватимуть з інфікованими пацієнтами. Олександр, розкажіть, будь ласка, подробиці цієї справи, оскільки ви з Олександрії. А що, вже розганяють, ще вчора з вечора вже розганяють ситуацію, що це була підстава. Ну чого її треба було очікувати? Але буквально вчора... Скажу коротко, це відбулося 25 березня. Мені зателефонували 25 березня ввечері знайомі наші активісти. Сказали, що в міській лікарні, в поліклініці, там, де саме Дідчук є директором в цій міській лікарні, дуже багато народу, там працюють спецслужби, вилучають комп'ютери, вилучають документи в управлінні на третьому поверсі. Наступного дня я зателефонував, скажімо так, інсайдерська інформація з моїх особистих контактів. Це рівень обласних там ОБЕПа, поліції, прокуратури та всього іншого. Мені повідомили, що так дійсно це було. І це стосувалося безпосередньо управління охорони здоров'я Олександрійської міської ради. Начальник управління, заступник та ще декілька посадових осіб управління здоров'я. Цим займалася, я не знаю нову назву, по-старому ОБЕП. Під процесуальним керівництвом прокуратури Кіровоградської області, тому що це була група осіб. Вони вимагали відкати від працівників медичної сфери нижчої ланки, тобто, як я питав, санітарок, за премії, нараховані їм премії. Потім новини вже рознеслися і на сайті Кіровоградської прокуратури, але ніде не зазначалося, що це Олександрія. Тобто я виклав цей матеріал, тому що в мене були зі своїх перевірених джерел була ця інформація. На сьогодні це є правдою. Сказали, що провели, піймали на гарячому. Тобто, як я зрозумів, це була навіть закупка, чи як її назвати, да, спецоперація. І в одній цій спецоперації було впіймано на вимагання 60 тисяч гривень. Ну, тобто, я розумію, це не з одного працівника, а з декількох. Питання. 5 років. Каденція. 5 років цей начальник, ця начальник управління, темник. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи вже чули ви? Чи чули ви про цю новину? Ні, чи хочу вам чесно сказати ні. Хочу чесно сказати ні. Якби я хоч трошки знала до ефіру, я б, ну, володіла б якоюсь інформацією. Ну, я виклав цю інформацію 26-го в день, приблизно 12-та година. Вчора, так, 26-го. Це було 25-го ввечері. 26-го в день я цю інформацію виклав, провівши прямий ефір. І вже ввечері вчора мені зателефонували також
мої, скажімо так, джерела, і повідомили. Я зараз хочу наголосити, що це є припущення, і в мене нема фактичних підтверджень, але, повірте, в мене джерела дуже добрі. Повідомили, що вже приїхали з Харкова родичі та знайомі начальника управління, а я зараз скажу, приїхали, і нібито в прокуратурі вже вирішується питання, аби цю справу замяти. І не знаю, достирно чи ні, там ходить сума близько 100 тисяч доларів. А тепер, будь ласка, я от буду сьогодні-завтра робити матеріал, я вже зібрав інформацію. Втемник Тетяни, начальник управління охорони здоров'я Олександрівської міської ради, син її, він працює в управлінні Національної поліції Харківської області. Їхній друг родини, є фотографії, де вони всі разом, вони це викладають, друг родини Денис Лещенко, він працює прокурором однієї з місцевих прокуратур Харківської області. Сьогодні у нас прокурор Кіровоградської області, призначений 3 місяці тому, да, в грудні. Він з 2006 року працював на різних посадах керуючих і не керуючих в прокуратурі Харківської області. Пані Тетяно, ось на сайті СІВІ є ця інформація з вчорашнього дня. Я хочу вірити в те, що прокурор не вдасться на ці, не знаю, чи провокації, чи дії, чи заклики. Я дуже хочу в це вірити. І ми дуже хотіли, аби це було. Я хочу, користуючись ефіром, спілкуючись з вами, попросити, аби цьому питанню була приділена особлива увага. Я собі записала. Тому що, вибачте, в сьогоднішній день у нас карантин, у нас епідемія, у нас надзвичайна ситуація. Медицина зазнає надзвичайного удару. Медпрацівники, всі збираємося, я от особисто організував від нашої організації збір коштів, дуже багато других людей допомагають, а вибачте, керуюча ланка медиків, вона з цих санітарок, які будуть носити судна, вони беруть премії, відкати з премії, ну, це мародерство. Їй сьогодні загрожує по кваліфікації статті санкція від 5 до 10 років тюрми з позбавленням займання посади і конфіскацією майна. Тому я розумію, чому можуть ходити такі суми за те, щоб відмазали. Тобто дуже збігається багато фактів. Ну, я розумію, я вже не буду коментувати, тому що все-таки там є якісь всі процесуальні ці дії. Але добре, що ви зазначаєте на цьому зараз. І хочу ще раз якраз і наголосити, що кожен повинен займатися своєю справою. Навіть якщо зараз у нас ми входимо в цей період і ми бачимо, що відбувається в нашій країні, я маю на увазі епідемія, пандемія, це нікого якби не повинно відвлікати від тих справ основних, якими вони займаються. Оце і є вам якраз доказовий момент того, що люди, значить, все бачать і ну, я вчора слухаю право на владу, там зазначають, що медики, масово медичні працівники, особливо ці медсестри, санітарки, вони пишуть так на відпустку там чи на що, і вони тікають. Ну, ми можемо зрозуміти, чому, а ну, в даному випадку це буде їм ще одним приводом. До речі, да, вона скаже, та з мене беруть ситуація. Відкати, а я буду ризикувати, спілкуватися з хворими, носити ті, що це буде, кров, судна. Це неприпустимо, ну, це просто, я не знаю, не по-людськи. Я сподіваюся, що ви зможете взяти на контроль і взагалі у вас ще буде можливість обговорити цю ситуацію після ефіру. Я думаю, що ви в своїх якихось наступних ефірах ми можемо повернутися. А сьогодні вже мережі вже розганяють, вже з'явилася фан-група, скажімо так, в кавичках, цієї темник начальника управління, всі вже виписують. Не знаєте, як це було, це була підстава, а вона взагалі ці кошти з собою принесла, хотіла придбати там щось чи щось це. Ну, то ми вже розуміємо, що це пішло. Про те, що Павло говорив, да, чому ми не проводимо от масово тести цих всіх більш таких заходів. Сьогодні от до вас особливо хотів би повідомити, звернутися. Сьогодні всі міста, ну давайте не за все, от Олександрія, сидить, чекає допомоги тільки від держави. Я хочу наголосити і сказати, що користуйтеся своїми коштами. В кожного міста є міський бюджет. Міста також мають користуватися. І вони мають можливість. Я вам зараз приведу приклад. У нас сьогодні, 23 березня, Олександрійською міською радою було проведено, здається, 2 тендери. Квіточки. Квіти. Ще більше 6 чи 7 мільйонів гривень. До цього ще там було 7 мільйонів. Загальна сума 12 мільйонів. Ви розумієте? Ну, ті 7 мільйонів, вони 6-800, вони були до карантину. 23 березня проводять тендер на квіточки, гілочки і примітання. Ну як так може бути? Чому не закуповують апарат ШВЛ? Я дивився Медфарм, там, чи хто вони поставили в Київ за 6 мільйонів гривень апарат, який робить за день потужність 100 аналізів ПЦР. Це в силах, це можна купити.
Це можна закупити тести, про ті, які Павло каже. От в мене сьогодні є контакт з фірмою напряму з китайським заводом, вже завозять там 10 тисяч тестів, які будуть сертифіковані в Україні, але вони якісні тести, 17 приблизно доларів будуть коштувати. Сертифіковані вони будуть, угу. Подають вже на МОЗ документи. Чому? Що, міський бюджет не може купити цих тестів? Коли вони по 6, по 7, по 10 мільйонів зараз просто на квіточки роздають. Для цього ви є як громада, які повинні реагувати. А вчора голова обласної державної адміністрації якраз провів... Ми реагуємо, а мені машину арештовують, картки мені арештовують, блокують, на мене заяви пишуть до поліції. Ну, я хочу сказати, що саме головне, щоб ви були не один. І ми навіть зараз вас чуємо. Голова вчора провів нараду селекторну, де якраз звернувся і до всіх голів районних державних адміністрацій, до міст, до бізнесу, щоб ми навпаки об'єдналися і максимально... Так, це зараз не має бути не якісь там перетягувань, не політичних вподобань. А ми повинні розуміти, і мені здається, що навіть десь таке, знаєте, не недооцінювання ідеї ситуації. Ми ж повинні бачити, що відбувається в світі. В той же час, от дякую і Дашу сьогодні за цю нагоду, щоб ми тут з вами разом, щоб ми нагнітали ситуацію. Ми повинні захистити самі такі незахищені наші верства населення, які більше всього зараз в телевізорі. Наші люди і старенькі, які черпають усю інформацію. Спочатку, коли говорили, що це взагалі хтось придумав для себе, щоб нажитися цю пандемію, потім це десь розхолажує людей і таке враження, що ну нічого страшного. Всі отходять, я вийду. Спочатку всі закрились, потім знову почали виходити масово на вулиці. І в цьому ми повинні бути єдині. От ви як почали сьогоднішній ефір, і ми зараз закінчуємо і говоримо про те, що єдині, так а давайте єдина громада буде єдиною з владою, а влада буде єдиною з громадою. Це знаєте, це не розганяння ситуації, а це обурення. Особисто в мене це викликає обурення. Тому що міський голова Олександрії Цепюк в Фейсбуці викладає, виступає, каже, підприємці, давайте допоможемо, скинемося. Угу. Так, це правильно, ми підтримуємо цю ініціативу. Він каже, поділіться, вета. Угу. А потім після цього вони проводять купляють квіточки. Враховуючи усі обставини і те, що ми зараз тут обговорювали, зрозуміло, що найкращий варіант для нашого здоров'я – це не заразитися і не захворіти. Це реально, якщо відповідально дотримуватися карантину. І ми поспілкувалися із кропивничанками, які зараз живуть і працюють в інших країнах. Вони розказали, як ставляться до карантину і як борються із пандемією на Філіппінах, у Польщі, Угорщині та навіть Китаї. Дивимось. Введен комендантський час з 8 вечора до 5 утра на блокпостах. Военные останавливают каждую машину, каждый мопед, велосипед и допрашивают, куда едете, спрашивают документы, проверяют наличие маски, проверяют температуру. Также температуру проверяют на входе в любой супермаркет, магазин. Воспользовавшись общественным транспортом, должны были отсканировать находящийся там QR-код, заполнить свою информацию, и в случае, если рядом с вами находился больной человек, вот, вы в зоне риска, то так людей находили и отслеживали всю цепочку. В магазинах некоторых есть ограничения по количеству товаров, которые можно купить, есть разделенная линия, что можно стоять на дистанции 2 метров друг от друга. В больнице также мы сегодня ездили на профосмотр. Больницы меряют температуру, дистанция 2 метра, пускают по одному. Очередей нету, конечно, это плюс. Була паніка реально тиждень назад, коли оголосили, що торгівельні центри закриваються. Хтось пустив десь слух, що споживчі продуктові магазини теж будуть закриті, тому люди почали масово скупляти гречку, папір туалетний, муку. Реально був дефіцит на поличках, але зараз уряд спростував цю інформацію, тобто весь товар на поличках, все довозиться. Люди прилежно придерживаются карантина, минимально выходят на улицы без надобности.
не выходят. У нас обычно здесь очень много детей на детской площадке, вот там бассейн этот весь заполнен. Ребята каждый день играют в баскетбол, но, видите, как бы никого нет. У нас есть заезд, два заезда. Заезд оттуда, который сейчас совсем закрыт, и заезд вот там. Там стоит охрана, она всегда там стоит, но сейчас она проверяет температуру. Але на вулицях людей стало дуже-дуже-дуже менше. Тобто виходять реально одиниці, хто, кому дійсно треба їхати на роботу. Тобто людей реально дуже мало на вулицях. За неношення маски предусмотрена адміністративна відповідальність. На вулицях везде були чекпоінти по заміру температури. На дорогах, при входе в супермаркет. Все люди, кто вернулись из-за границы, должны 2 недели просидеть дома под карантином. Вешает специальная табличка на дом, и вся семья не выходит из дома. В аптеках тоже проблематично, так как дезинфекторов, витамина С, масок нет. Но с дезинфекторами ситуация лучше. В том плане, я имею в виду, не такая критичная, потому что дезинфекторы есть везде, в общественных местах, на входе в любой банк, в любой супермаркет, в общем, в гарден, даже если к нам заедешь, то везде есть бутылки с дезинфекторами, где ты можешь продезинфицировать ручки. Раздают бесплатные маски. Вот, ну, они такие самые простые. Но их раздают. Если люди не могут купить их в аптеке, то их раздают военные. Люди стараются помогать друг другу. В нашем селе, например, собирают деньги, чтобы помочь тем, кто не может закупить продукты, так как остались без работы. Лично я выхожу на улицу в маске. Всім здоров'я, тримайтеся, і нехай ця біда, цей вірус мине швидше. Хочу лише додати для наших глядачів, що за відсутності умовних там QR-кодів у громадському транспорті чи чекпоінтів з вимірюванням температури, про які йшлося власне у відео, які записали нам дівчата, ми маємо значно серйозніше берегти себе. І на цьому будемо завершувати. Дякую гостям за розмову. Бажаю здоров'я і вам, і нашим глядачам. Це було ток-шоу «Просто непросто». Мене звуть Дарина Романська. Мийте руки і сподіваюсь, побачимось наступного тижня.